Та літературна діяльність, якою я займався, вона була спонукана науковими дослідами. І ці наукові досліди велися в досить незвичній сфері. Є така наука, називається наукова езотерика. І те, що вдалося там дослідити, потім покладалося в книги. Ці книги мають вигляд такого літературного есе, науково-популярного. Чому? Тому що все те, що ви відкривали, ну, в дослідженнях, воно не могло бути сприйнято одразу. Справа в тому, що загальні освітні речі, які існують у суспільстві сьогодні, вони не передбачають заглиблення людини у відповідні сфери людської ж діяльності. І тому половина тої вашої історії, життєвої історії, вона проходить повз людину. Людина в ній дуже мало приймає участь. Чим це зумовлено? Колись у давнину було так зване Трипілля. Ви чули про нього? Чули. Потім була орійська культура на Русі, яку винищили майже до ноги, і ми про неї нічого не знаємо. Залишився рукопис Войнича, який ніхто не знає, як його читати. І не то, що він там зашифрований. Просто рівень свідомості там був інший. Ну, появляєте, людина загальноосвітньої школи взялася який-то математичний трактат читати. Вона там нічого не прочитає. Тому що, ви кажете, то нас спеціальна підготовка, щоб ті математичні виклади там читати, хоч якісь вони стали до речі. Тому іще одне, що було. Людина, вона втратила свою природну здатність жити в двох просторах. Ми зараз виділені у зовнішньому просторі і вважаємо, що це так, і більше нічого тут немає. Не існує. Насправді, якщо поглянути на вас всіх, що тут сидить, то у кожного із вас дуже велика історія, яка йде у підсвідомості. Тобто на рівні вашої підсвідомості існує іще одне життя, ваше життя, яке, коли ви пробужитесь від сну, воно блокується це все. Але кожен із вас може знати які-то просвітлення, які-то часові, там, секундні і так інше, коли до вас приходить щось таке незбагненне. Хтось пише вірші, хтось відкриває, якісь наукові відкриття робить, які приходять майже в сні і таке інше. От. Коли ми взялися це досліджувати, цей феномен, хто такі ми? Була Криворізька Райдуга, так звана. Центр генетичного самовдосконалення Райдуга, Криворізька. І спочатку дуже велике зацікавлення викликало те, що були достатньо великі дослідження в цій сфері. Ну, філософський камінь Перепелицина. От. Ну, магія Папіуса, не будемо брати Папіуса за Папіуса, да, тому що то таке. Але щось там воно ворушилося. І ми вирішили те все діло дослідити. Була така група, чоловік 20 там було. І ми вирішили те дослідити, те насправді чи ні. Виявилося, що то тільки був передбанник справжнього знання. Ото все, що там Джона Давиташвілі, ви чули про неї. Чули про глобу, особливо жінку глобу. Потім про ці всі екстрасенсорні дива, які вам показують по телебаченню і таке інше. Так оце все прелюдія перед тою картиною, яка є всередині насправді. Прелюдія, уявляєте собі? Ну, перше, що ми там зачепили, це мета людського життя. Ну, людина ж прийшла в цей світ не для того, щоб створити якийсь технічний прогрес, там, збудувати синхрофазотрон і піти в небуття. Якесь завдання людини повинно бути інше. Справді, що людина сама по собі, вона
так збудована, тобто це і ви в тому числі, що в неї є відповідні горизонти або обрії. Ми називаємо це обрії її справжності. І коли вони відкриваються у людині, тобто у кожного із вас, це езотерика страждає через те, що наукова езотерика, що дуже багато балачків про особливу продвинутість, особливу яку-то там посвяченість, яку-то особу богоданність, така і таке інше. Кожна людина, яка прийшла в цей світ, вона ж від Бога. Це ж все зрозуміло. І тому всі ті аномальні відхилення, там Ванга і всі різні пророцтва і так далі, ми їх розглядаємо як аномалії. Розумієте, прошу? Справжнє, воно відкривається в нормальної людини, без всяких відхилень, але для цього повинно бути відповідне навчання. Що в тому навчанні повинно бути? Ми зайняті мислодіяльністю. І ми, коли оцінюємо який-то фактор житті, в якому ми живемо, ми порівнюємо той, щоб прийти до якогось рішення, ми з багажу накопиченого досвіду витягуємо те, що ми десь пережили, десь чули, десь читали, десь там оце все проходили. І ми потім порівнюємо і приймаємо те чи інше рішення. Спочатку думали і ми так само, що це ж єдине, що може бути. Виявляється, що це далеко не так. Тобто той внутрішній діалог, який веде людина з багажем накопиченого досвіду, це спосіб виживання її в залізний вік, коли внутрішні джерела культури, справжньої культури, були закриті, стали закриті. І тому людина доторкується до того внутрішнього простору, тільки в тому випадку, коли цей внутрішній діалог в неї замовкає. Тобто людину треба перевести з однієї площини світосприйняття зовнішньої на внутрішню площину. Розумієте? І от коли та внутрішня площина відкривається перед людиною, в неї з'являється справжнє буття. Оте справжнє буття, воно... Оте справжнє ваше буття, воно не залежить від вашої професії, від вашого навчання, від вашого віку. Ви можете бути слюсарем, педагогом, фізиком, математиком, ким угодно бути на цьому світі, але ніякого відношення це до внутрішнього шляху вашого це не має. Хоч дворником. Це нас дуже здивувало, чому це воно так. Той шлях, він дитині... написаний з народження. От коли дитина народжується, той шлях у неї лягає під ноги. І вона може йти по ньому свідомо чи підсвідомо. Друге, що ми відкрили, то що цей шлях, його варіанти на зовнішньому плані, він не прописаний. Прописана яка-то енергетична доля. Тобто з пункту А ви повинні попасти в пункт Б. Яким способом, там існує багато альтернатив. Тобто людська доля в її проявленому стані, вона не є одною, вона не є навіки закріпленою тільки так. Там є варіанти. Тобто доля людська являє собою не палку, а віник можливостей. Але щоб ті можливості, як ми називаємо, варіативні простори особистості, щоб вони відкрилися, потрібно виходити на внутрішній план. Коли людина виходить на внутрішній план, вона відкриває свою триєдність. Тобто, насправді, людина, тобто ви, маєте зовнішній план, маєте ментальний дубль і маєте супраментальний план. В церкві це відражено батько, син, святий дух, там про це розмова. Коли людина виходить на внутрішній план, вона може керувати здоров'ям свого тіла. Тобто та методологія і ті простори, які відкриваються, це настільки потужні енергії, що їх стає достатньо для того, щоб людина керувалася станом свого здоров'я.
оті бабки-шептухи, оті заговори, то, знаєте, дитину лікували, лікували, каже, поведи до бабки. Як вони працюють, з допомогою чого вони працюють? Ну, да, там є, там відкриття є, і там достатньо велике відкриття. Працюють вони через супраментал і знають, як його включати. Що таке супраментал? Це Бог всередині людини. Ну, великі суфії Сходу говорили, пізнай себе, пізнаєш свого Бога. Так воно і є. Тобто, коли ми відкрили план супраменталу, який потім став супраментальною психологією під назвою, як воно це вийшло? Тому що ми спочатку займалися лікуванням людей. Ну, біди у кожного було багато, то, звісно, перша увага, куди була садзитова, на стан свого власного здоров'я і окружаючого народу. І коли ми цими лікувальними практиками займалися, там була методологія, підходи, ну, вам, може, відомо, може, невідомо, але сенс в цьому є. І цей сенс ще полягає в тому, що коли коригується здоров'я людське, коригується образ. Тобто, якщо ти в образі зняв системні збої, моментально на фізичному плані це відгукується, і людина видужує. Але ми робили тоді 5-10 сеансів для того, якщо ну, хто ходив, чув за це, таке робив. А потім якось почалася якась дивна робота. Приходить людина, з якої ми ніц не знаємо, що з нею робити. Ну, ви знаєте, що технічний прогрес, він зумовлює тому, що людина, вона має якусь спеціалізацію. І то її спеціалізація, потім дім, якась сім'я, якийсь город і все. І вона наскільки зашкарублена в цій спеціалізації, що альтернативні витоки енергії в ній самі заблоковані. І дуже тяжко було їх розблокувати. Виявилося, що це залежить від рівня усвідомлення людського, від вашого усвідомлення. Коли вам викладають дисципліни в вузах, в школі і таке інше, то вони говорять про те, що ви можете свого рівня усвідомлення пізнати все, що завгодно. Достатньо добре пояснити, ви зрозумієте. Нічого подібного. Виявляється, що людина, вона збудована по принципу комп'ютера. Тобто, якщо перед вами стоїть якась задача, то старі системи відходять, і підходить друге системне забезпечення. Це ядра такі, які в людині пробуджуються, і через деякий час вона стає здібною до цього. Вона отримує таку можливість. То рівень супраменталу приводив, якщо вдалося, якщо вдавалося в нього включити, майже до миттєвої корекції енергокомплексу, при якому людина одразу видужувала. Ми спочатку не зрозуміти це, тому що там про ті ефективні зцілення і таке інше, там Мадонни, Божі Матері там, і все остальне. Ми зрозуміли, що в своїх яких-то молитвах людина просто достукалася сама до себе. Тобто кожного у вас є супраментальний план, який володіє настільки могутній життєвідтворюючою силою, що на здивування не було, як можна було колись від цього відмовитися. Заради чого? Щоб поїхати на тракторі поїздити десь там. Покосить сіно. Корову хвости покрутить в колгоспі. Розумієте? Як людина могла відмовитися від такого багатства, яке є в ній самій? Ну, коли ми дослідили стародавні культури, то вони знали і бачили. Але там була одна причина. Яка? Нерозвиненість образно-понятійного мислення призводив до того, що це дуже сильно міфологізувалося. Появилася ціла куча богів. Була б віра, боги знайдуться, як кажуть японське прислів'я. Що таке за боги там? Поряд з нами є паралельні світи, ну є паралельні виміри, ну є вони. І там є те, що я б назвав польовими сущностями. Є вони. Рівень свідомості. 10 дитина в 10-14 років. Не вище. Але силою володіють. Якою? Супраментальний план працює системно-перетворюючою силою. Це так звані фізики відомі фазові переходи.
коли ви міняєте сцену, а разом з сценою міняється те наповнення, яке на тій сцені знаходиться. Розумієте? Тобто можна поміняти сцену будь-якої людини, і вона починає трансформуватись відповідно тому, в який паралель вона попала. Але щоб витягти з цієї, скажімо, зовнішнього усвідомлення, а чисто зовнішнього настройки людини, дуже тяжко було. Чому? Тому що все наше товариство, яке займається езотерикою, по телевізору вам там розказує, там все ці діла, вони пішли зовсім не тим шляхом. Чому не тим? Справа в тому, що у людини є ментальне бачення і ментальний світ. І він зовнішнє ваше уявлення зовсім закриває. Через зовнішні уявлення, посилення усвідомлення, чули таке, розкриття яке-то там, нічого ви тут не розкриєте. Чому? У людині, коли вона настроєна на зовнішній план, працюють зовсім інші системні забезпечення. І вона налаштована тільки на зовнішній зріз світу. Для того, щоб перейти на внутрішнє, треба перейти на інше системне забезпечення, яке є на внутрішньому просторі людини, на ментальному вашому рівні. От коли воно відкривається, тоді включається відповідне забезпечення, і тоді дійсно, да, людина, яка бачить, що таке духовний зір? Духовний зір – це ментальна чуттєвість до потоку життя, яке вирує довкола на підсвідомому рівні. Ну, кажуть, що існує якась матриця. Ну, це не матриця, це системні горизонти цілісності. Світ проявляє собі на тонкому плані цілісність. Він жива динамічна система, і на якомусь горизонту обрії знаходимося ми там. Понятно, що в той системі є якісь закони. Як людина, звичайна людина, ті закони розуміє? Адаптація до паттерну умов ареалу проживання призводить до того, що людина починає чути голос зсередини. Оцей внутрішній голос, це ж є закон всередині, по якому людина не потребує зовнішньої влади над собою. Чому? Тому що вона є друга влада, влада тої цілісності, якою вона живе, насправді. А та цілісність її цю жизнь пустила, і та цілісність цю людину отсюди забирає з цього світу. То зрозуміло, хто начальник. Розумієте? От. Це дивина була дуже нас. Ми привикли, приймаючи якісь рішення, обмірковувати, думати, аналогії, паралелі наводити якісь. Потім позвони зайти до сусідки, позвони приятелю перед прийняттям рішення. А виявляється, що людина, яка занурена в невимовне, рішення приходить одразу. І воно приходить ззовні. Нашому здивуванню не було меж, коли проста вправа, йти направо чи наліво, чи прямо. А духовне бачення – це духовне чуття. Розумієш, що цього не треба робити, посидь, випий чаю, через півчаса воно саме зайде в двері. І не треба нікуди бігати. Розумієте? До смішного доходу. До цього ми привикли, ми живемо в трьох вимірах, виявляється. Інтенсивному світі, екстенсивному світі і в нульовому базисі, де життя саме по собі і є. Но ми привикли назовні, ну, ж боротися з нашою недолугістю. То ми займаємося або інтенсивним життям, будуємо щось, пробиваємо там і таке інше, або розбудовуємо щось, хазяйство і таке інше, зовсім забувши за те, що є рівень, на якому ми насправді живемо. І тоді ми задали таке питання, а що ж таке щастя для людини? Ви не уявляєте, коли людина виходить на цей нульовий базисний рівень буття, коли вона, як по даоси кажуть, спочатку були гори, ліс і озеро, потім це все пропало, як ілюзія були, а потім з'явилися знову, але в первозданній чистоті і в доторку. От тоді починається щастя буття. Ви можете, як іде сніг, розглядати це годинами.
Тому що перед вами відкривається життя і от таємні сторінки цього життя. Дуже таємні сторінки життя. Ну, що це дає людині, от пересічній людині? Людина може жити в цьому світі скільки захоче. Насправді. Якщо вона цю культуру бере із самого початку, з дитинства, скажемо, тому що сам період навчання, він тяжкий для людини, яка занурена в зовнішнє. Ну, книжка перша вийшла «Шляху невимовне», це наші дослідження, які були первинні, от така книжка. Вона вийшла в 2000 році, і 5 років купа книжок лежала в офісі, по такій скиртою, і нікому не були потрібні. Через 5 років, коли народ вкурив, про що тут написано? Всі книжки зникли, останню вшлось вихватить, тому що у себе не осталося. 5 років, поки пройшло, щось там розбурхалося. Потім було написано «Крик пугача», тому що мені стали допікати. Ну, як вона була написана, ця книжка, то ніхто не збирався нічого писати. А потім у нас там була одна мандрівка, і там одна... Там ходіння в силі таке. Ну, представте, що воно таке є. Коли сила тебе веде, і вона тебе раз до ікони, в ікони святий стоїть і книжку таку держить. Народ каже, Чумаченко, повторіть. Ну, пішов іще раз. Ну, я до той самої ікони прийшов. Отже, він привело туди. Каже, пиши книжку. Яку книжку? Про що писати? Розумієте? Вся труднощі полягала в тому, що якщо ви вмієте плавати, ну, хтось розуміє плавати, хтось на велосипеді їздить. Ну, розкажіть, як ви їздите на велосипеді, або як ви плаваєте. Як я це роблю? Це на внутрішньому плані, це внутрішнє ваше знання. Описати його рука вліва, рука вправа, ногою, це зовсім не їзда, це просто технічні особливості вашої поведінки. А внутрішнє знання, його, воно на чуттєвому рівні знаходиться, його не можна описати. Ну, візьміть, от у вас сльоза котиться по щоці. Ну, розкажіть, як воно накотиться. Каже, так, краще тобі пустити, то ти все почув, як воно відбувається. Тобто внутрішнє знання, воно не є інформацією. Оці інформаціоналісти, вони дуже грішать проти науки. Інформація – це знакова штука. Там ніяких знакових штук нема. Ну, не говорите ж ви, до мене прийшла інформація, що я хочу пити, або прийшла інформація, що я хочу їсти, або в мене є інформація, що я цю жінку кохаю. Інформація. Яка інформація? Це наше життя, це наш чуттєвий досвід, це те, в чому ми живемо. Тому було дуже важко це все описати. Ну, зробили ментальні мандрівки, десь там пошарили, пошукали, назбирали. Вийшла ще винумовна, і більше ніхто нічого писати не збирався. От книжка така. Потім стали допікати наші, що ж ти написав про всіх, а про нас. Що в Україні не було якогось знання альтернативного. Таке, щоб воно було, тому що було ж козацтво, було характерництво. Звідки там ноги ростуть? Що ж ти не що ж ти про всіх написав, а за себе забув? Ну, добре. Заглянули ми туди. Як ми заглянули? Справа в тому, що на тонкому плані ота книга Акаші, може, чули про це. Яка там книга? Якої книги там немає? Ну, назва така закріпилася. На тонкому плані все збереглося і існує по цій день. Воно існує. І туди можна на ментальному плані заглянути. Тобто вулицями стародавніх міст можна походити, можна позаглядати людям в очі, подивитися, якою психометрією вони, яка психофізика, який настрій у них був. Подивитись, як справді писав Гоголь. Як побачити, чи був Ісус із Назарета, і що він на тій горі насправді говорив. Розумієте? Може там поприсутствувати і послухати, що він каже. Це я вам, як вчена людина, кажу. І от коли ми це відкрили, треба було якось оце описати. Але прямо про це говорити в нашому суспільстві, так сказати, яке не зовсім до цього налаштоване, ну якось воно не дуже не того. Тому ми взяли, написали, я взяв і написав «Крик пугача». Цей «Крик пугача» книжка – це справжні практики поставили в такому фантазійному ключі, ну, щоб, не дай Бог, не причепилися. Ну, практики всі справжні тут.
виписані. Це те, що справді було. І що те, що ми справді споглядали і спостерігали. От вийшла така книжка. І на цьому все. 5 років лежала книжка, потім опять, оце останній екземпляр, який мені попав у руки, тому що останні всі розгребли моментально. Ну 5 років. Тобто визріває свідомість людська за 5 років. Перший рік, другий рік було б безполезно це розказувати, поки воно не дійшло, поки тут не відкрилося щось. Потім оце все треба все-таки якусь науку, тому що це не наука. Це білітристика, есе, треба було написати. І тому ми заглянули в старі рукописи, заглянули в рукописи, які зникли, їх уже нема, а ми їх прочитати можемо, тому що на тонкому плані все існує, вони існують. Рукописи не горять, це точно. Заглянули ми туди і у мірі своїх можливостей і розуму, ну, появилася політичного метелика. І цей політичного метелика, книжка ця, вона пов'язана з тим, що є таке заплутане питання щодо України. Що ж таке Україна, що таке Київська Русь, откуда слово «руси» пішло і таке інше. Дуже багато тут спекуляцій, видумок, придумок. Чому? Літературу всю знищили і попалили. Кожен, хто завоював, все знищували, палили і таке інше. І разом з цим вони культуру цієї землі, на якій ми живемо, вони її перевели в ранг зовнішньої культури. Тобто українці – це нація внутрішньої культури, спадкоємної внутрішньої культури. Перевели на зовнішній план, і з'явилися 3 гетьмана відразу, які між собою чубляться, хто з них правий, хто не правий. Вони звикли мати правду істину, знати, і вони звикли до цього. А коли джерела були усічені, почалося, хто що придумав. І коли ви читаєте ці всі характерні трактати, там, батки, книжок, вийшло, правда то чи неправда? Ось дивіться. Ви спостерігаєте здалеку, як плаває чемпіон світу або хтось там по водному полу чи по водному плаванню. Ви за ним спостерігаєте, він перед вами поплив туди і сюди. Розумієте? Уважніше сюди. А потім вас питають, це правда, що він? Ви починаєте розповідати, як він плавав, які бризки летіли і таке інше. Це буде правда про те, як він вміє плавати? Це буде... Це відьмо і зовнішнє спостереження. І вони оце про це характеристику понаописували всякої єрунди, яку тільки могли. Насправді, там справи значно фантастичніше і значно глибше. Але про те знання, як на гріх, не можна було... говорити. І не то, що було якось заборовано. Просто не хватало слів для того, щоб оце виразити. Я так думаю, що ця ера залізного віку, вона в людстві була започаткована для того, щоб підняти рівень абстрагованого мислення, щоб прибрати оті всі божества, польові сущності, які теж, жертву привезли, ту же польова сущність за той ідолом постала, і вона вам і зобразить через 5 хвилин, що ви захочете. Все, що ви хочете вірити, через 5 хвилин буде стояти перед вами. Нема проблем, їх для цього нема проблем ніяких. Але людина, яка володіє супраментальним планом, і той від Бога, дійсно, так, вона володіє несказаною могутністю. Оте все польове начиння і таке інше, як тільки в людини починає працювати супраментальний план, тікає і зникає, як будто його й не було. Чому? Могуть людська дуже велика. І тому, ну, чого ж людина така нещасна? Що ж таке з нею може зробити, щоб вивезти? Ну, духовне бачення включаємо. Читаємо лекції, там в основному в Києві проходять лекції. Включіть бачення. Причому взяли найбільш важку ланку наших бізнесменів середньої і трошки вищої ланки. Ну, вони ж озабочені одним. А оскільки вони між собою атакують, там же ж парапсихологія зовнішнього плану розвинена, то у кожного своя кучка яких-то ведьм, які колдують проти тої, щоб тут пішло, а там заглохло. Так. Така час використовується зовнішня парапсихологія. А поскольку вона зовнішня, то там вреда особого нема, тому що ззовні доступ до знання, слава Богу, закритий.
а проходити через внутрішній, через ментальний план. Як тільки людина попадає в ментальний план, вона стає нормальною. Якою нормальною? Вона стає під закон. У нас нема розногласій. Ну, штрихи к портрету бувають. Так от нужно поправити, там трошки не так, там криво стоїть, там тут той зошит, як оце тут. Тут треба переставити полочку, поміняти або пофарбувати. Але по ґрунтовним основним питанням протиріч немає. Зовсім немає. Чому? Тому що знання приходить звідти. І воно єдине для всього людства. Воно однакове. Тобто національна культура, як така, вона отримує собі знаки, резонуючи з цілісністю, щоб людина зайшла на внутрішній план і торкнулася закону всередині. Якщо вона торкнулася закону всередині, то справжня вже людина. Ось чому справжня дитина виховується і виростає тільки в національній культурі, більш ніде. Ви можете дати 3 освіти, 4 освіти, музика, каток, що хочете. Якщо ви не дали йому дотика до справжнього, щасливої долі там не передбачається. Чому? Легко збиваються всі ваші настройки, які ви дали своїм дітям. Вони легко збиваються оточенням, епохою, які-то події йдуть і таке інше. Тій дитині не треба було туди пхатися зовсім, тому що то зовсім не її. Але вона звідки це знає? Всі кажуть, що то сучасне, вона туди полізла. А не треба було. Тобто відчуття істини, відчуття чистоти життя, воно приходить, коли людина торкається внутрішнього плана. Так виник політичного метелика, де велика спроба витягти воза назад із болота. Вдалося мені витягти чи не вдалося, не знаю. Тому що пройшло ще небагато часу, скільки років, я вже забув, коли в якому році вона пройшла. Ну, 5 років. Помню, 5 років. 2009. О, пройшло вже багатенько. Уже там що? Ну, вона складна книжка, вона складніша, ніж ці дві. Ну, появились альтернативщики. Як ви розумієте, що парапсихологи зовнішнього плану мільярди ходять, грошей. Тобто, обдурення народу прийшлось, стало професією. І коли з'являється щось, яке каже, хлопці, ви займаєтесь ерундою, ви ж нейтральну полосу ще не пройшли. Оце ви в зовнішньому були, тут нейтральна полоса, а тут внутрішній план, де ви повинні бути. А цю нейтральну полосу ви тільки тут буркаєтеся, тут крутитеся, треба туди переходити. Тому що тут толку не буде ніякого. І людина, яка входить в зовнішню парапсихологію, у неї одна вада. Вона, у неї не відбувається зміна програмного забезпечення. Вона на старому забезпеченні, за рахунок його перегріву, перекалу, щось там бачить, щось там пророкує, щось там викрикує, таке. Щось каже там, пророкує і таке інше. Але хвороба всіх сенсів оцій середній полоси, ну от, із моїх тих, з якого ми починали, там в Києві це було засідання радіотехнічного суспільства, в Москві і таке інше, в живих не залишилось нікого. Чому? Людина пробує діяти енергетичним способом, а відповідні блоки, які б йому давали дотик і брати енергію з середовища, вона її нема. І вона розходувала свою енергію. І тому онкозахворення – це професійна хвороба всіх сенсів. Мати дала, там, як кажуть, 3 бочки енергії, вони дуже швидко їх вичерпували. А треба було переключатись на внутрішній поле, відкривати простори. Якщо вони відкриваються, то енергії стає в людини без межі, там немає питання енергозабезпечення. От. Повторюсь ще раз. Технічний вік був започаткований і старий. Закрито у людині, тому що там була одна біда. Що це була за біда? Міфологія сама по собі – це розповідь третьої сусідки про події у п'ятої сусідки. І коли спорчений телефон зарабатує, до п'ятої підходить, то вже там тільки розкази про щось, оповідання за щось, а суті там немає. А внутрішні плани – це результат мислодіяльності людини. Дуже точно виконаний ритуал. Точно без всяких похибок.
одна рисочка намальованої кераміки трипілля зайва, і горщок працювати не буде. Там дуже точно. А міфологія завжди виводила до розпливу цих понять. Вони були такі, ну, розумієте, які завгодно. І воно переставало діяти. А чого ж воно перестало діяти? Виникало питання. Почали шукати де. А як шукали? Зверталися на ту сторону. Тобто людина живе в своєму периметрі людському. Зверталися до польових сущностей, до лісовиків, до лісу, там до цього всього, там того хватає. Але як тільки людина туди зверталася, вона включалася в плани не її. Це не її доля, це не її життя, це зовсім інше життя. І вона починала жити за планами того простору, куди включалася, куди зверталася за допомогою, ну, до духів, до всіх цих товаришів. І вона перекреслювала свою долю. Отож каже, що душу продати дяволу, там таке. Ну, десь щось там є. З приводу сатани, скільки не мотаємося, 30 років по цьому ні разу не бачили. Не зустрічали. Я думаю, що це придумка самої церкви. Чого придумка? А того, що вони у людині є, як ви знаєте, 7 чакр, да? І вони поступово запалюються, проробляються. Муладхара, Сваджистана, Маніпура і таке інше. А вони через любов пішли. А любов – це анахата. Вони пішли через анахату, той горизонт відкрили, а ті нижні чакри, які недороблені залишилися, потягнули їх назад. І появилося адське іскушення, яким вони страшенно боролися. Голодали, там, били себе кнутами, там, розпинали, що вони тільки не робили з собою. Тобто це самої невірно зрозумілої християнської релігії – це вада. Саме ж християнство, воно від початку воно гностичне. Тобто в Україні є дві речі – пошук правди істини і виховання справжньої людини. Спочатку справжньою людиною треба стати, потім навантаження суспільства. Правильно, так воно і повинно бути. У християнстві, в гностичні, особливо Євангелія від Фоми, там найбільш чистому вигляді викладено те, що говорив Ісус із Назарету, із Галілеї, Єшуа Машіах. І він був людиною знання, і він навчав. І тому, коли він говорив «Царство Боже всередині вас», це він говорив за супраментальний план. Але з нього зробили релігію. Чому? А в суспільство, яке ввійшло в господарську діяльність, з'явилася біда. Зникли духовні налаштування людини і вийшов наперед егоцентризм. І цинізм тих віків був страшенний. Воно содрогнулося навіть холодне серце можновладців. Вбивали, ну ви уявляєте, ви все це читали, скільки воїн пройшло. Було винищення самої людськості як такої. Заради якого-то панування, кого-то там над ким-то і таке інше. І потрібно було якось з цієї ситуації виходити, тому що населення знищувало саме себе. Полишене духовної альтернативи, воно знищувало саме себе. Тому треба було щось писати. Якщо раніше ці знання передавалися з уста від учителя до учня, але передавалися не тільки розповідь про щось, а передавалося і включення. Інтроспективно, рядом з учителем, коли ти знаходишся, ти переймаєш його досвід, його бачення, його розуміння. Воно саме входить в людину, розумієте? Цього вже не було. Написані букви були. От написані букви, це ж Петро сказав, дух животворить, а буква вбиває. Так воно і вийшло. І вони вирішили за счет написаних якихось трактатів таки утримати культуру людства, хоч у яких небудь цивілізаційних рамках, хоч яких-небудь. Так виникла Біблія. Що таке Біблія? Дуже хитре письмо. Там є такі, бачили, от ви дивились, може, там шамани півночі. Там у них є таке камлання. Це ряд звуків, ударів в бубен, які йдуть відповідної послідовності обертанів посилення.
І вони перекидують людину в внутрішній простір, і в внутрішньому просторі за рахунок супраментану вони їх ісцілювали, коли багаття, де енергія, там все що угодно. Справа не в цьому. Коли текст написаний з відповідним зміною ритма, будь-що, про гірки, про овець, про будинок дому, про обтисування колоди священної, що хочеш пиши. Але ви наголосні наголоси виставляють так обертани, щоб оця магічні оці тона людський засипає зовнішній план і відкривається внутрішній план. Розумієте? Про що ти там не говорив? І оці заглиблення в темі, воно виводить, що людина згодить знання. Вона б там повинна була отримати знання. Але що вона те знання там не отримала, написали, яке знання вона там повинна отримати. Тобто зовнішню ваду, яка з'явилася, тому що, ну що ж, щось написати, які-то треба, які-то 10 правил там, поведінки там, моральний кодекс будівників комунізму, наприклад, скільки там було таке. Але ж на всі випадки життя ти ж формулами не напасешся. Ну, там Мао Цзедун там щось придумав, якийсь там книжечку, де на всякий случай життя, бо так відкривай, читай, як тобі там. Появилася книга «Ідзин» китайська, де там розказано, що в які періоди, як на воді. Ну, ви знаєте, людина сама собі має вбудований навігатор. От той навігатор, який ви користуєтесь в авто, у людині він є. Ми нам, щоб здивування не було меж. Людина, коли включає той навігатор, вона знає, де той поворіт, вона знає, де хто знаходиться і куди треба піти. Вона розуміє цей світ, тому що вона стає часткою цього світу. Ну, характерно казали, світ в мені, а я у світі. Розумієте? Оце включення, але воно в обхід зовнішньої позиції. Зовнішня позиція, в якій ви живете, вона другорядна в житті людини. Матеріальне забезпечення і все. Ну, залізний вік, накосивши оті всі стародавні культури, він зробив одне добро. Інтегральне мислення, абстрактне, відірване мислення з'явилося. І вже ніякі божества нам стали не потрібні. Чому? Тому що ми знаємо, що це таке. Ми знаємо, що таке фазовий перехід, оскільки є людина вчена. Я захищався в академії імені Плеханова в свій час. Я фізик-прикладник. З цієї точки зору, от, то прийшлося якось викласти так, щоб обійти оці всі закутки, глухі закутки, де людину заводять просто в оману. От. Ну, вдалося обійти. Людина насправді живе в двох світах. І ось черепок, це трипільський черепок. Бачите? Можна не дивитись, як воно там, куди там лінія йде. Справа в тому, що життя помережено між правою чорне і явою, жовто-гаряче. Тобто два світи, вони перемежаються в нашому житті. І вони побачили одну цікаву річ. Якщо ви на внутрішньому плані, тобто в праві, зробите відповідні перестановки в намірі, то вони відбуваються і назовні. Розумієте? А раз таке справа, то ми подивилися на наше язичество. А язичество – це ж ідоли. А виявляється, якщо людина на ментальному плані антропоморфно змінює свою статуру, свій образ, змінює, просто входячи на внутрішньому ментальному просторі в образ перуна, велеса, мокоші, дани і таке інше, вона відкриває світ свого супраменталу в тому чи іншому акценті. Тобто вона отримує змогу діяти в непроявленому, готуючи то середовище для того, щоб відбулося те, що вона запланувала. Тобто перед тим, як положити цю книжку на стіл, треба поставити стіл, вимкнути світло, відкрити якісь сторінки, щоб теж мимо не проскочив. Тобто життя воно готується, ще ви крок не зробили, а життя підготовлюється до цього кроку вашого в житті. І це може було, трипільці зрозуміли, що це може підготувати, що може сцену життя замовити, якою вона повинна бути. Які повинні бути діти виростати, який повинен бути врожай, яке повинно бути потомство, коли вороги обійдуть десятою стороною ту землю, де вони знаходяться і таке інше. Вони були не такими, ну я називаю це адаптивною магією.
народної адаптивної магії. І це язичество, що це називає, язичество – це народна магія, релігія. Не будь-що. І коли та народна релігія втратила відання, а в Велесовій книгі написано, «Відати і знати опапали Тирла». Тирло – це тональний план, де ви живете, ну, зовнішній план. А треба відати і знати за межами, щоб знати, що потім, як тут аукнеться через деякий час, і бути готовим до тих подій, які будуть тут розгортатися. Отой Стоунхендж, всі останні, каже, там сонце, які там сонце і зірки. Людина заходила на внутрішній план і взнавала, що воно буде завтра, післязавтра. І вона вже була готова для того, щоб прийняти відповідні рішення, відповідні кліматичні умови, зміни. Коли сіяти, коли, розумієте, нужно вибрати один день. Виявляється, що є один день весною, коли можна рубати дерево. Ну, скажімо, для якихось хазяйських там нужд. І якщо в той день дерево зрубали, воно не гніє ніколи. Але то тільки один день. І той день треба було побачити. Зливування майже не було. Тобто в цьому світі є, існують моменти, які чрезвичайно важливі для людського життя. І повз ці моменти не можна проскакувати. Не можна проходити мимо. А людина зовсім налаштування зовсім на це не звертає уваги. Тому живе тим життям, яким ми живемо, ми відомо, що це за життя, яке воно було. Тоді ми зробили таку штуку. Раз це в людині запрограмовано, а там же ж от народу сидить, стільки ж оце, стільки і вас тут. Ну, учаться. Ну, з таким, зараз часи такі, але приходять страшенно віддані. Давайте, кажу, подивимося, які б ви були насправді, аби ви були людиною не зовнішнього спрямування, а внутрішньому. І по вашій програмі, що яка всередині все одно відбувається, які б ви були насправді. Взяли і поставили, і подивилися. Жах. Людина молодша років на 20-30. Молодша, чи то, що тут стоїть. І вона більш розвиніша, навіть ріст не той. Фігура та сама, людина та сама, але там гнучкість така. Тобто людство в технічному прогресі, воно само себе закопало, попросту говоря. От для того, щоб лампочка Ілліча горіла, віддали своє життя. Долю свою на це поклали. Без цього треба виходити. Ну, вік залізний закінчився, ера Водолея. Там Блаватська казала про шосту расу. Ну, і справді схоже на те, що з'являється нова людина. Вона повинна появитися, вона вже появляється там. Народжуються дуже дивовижні діти, дуже розумні, дуже такі і таке інше. Але для того, щоб вони не знаєте, тонкий механізм завжди ламається, то культуру треба підготувати ще до того, як вони вийшли в світ широкий. Їм треба дати знання, щоб вони тут не заблудилися знову в наших, так сказати, параграфах. Да. От для того і пишеться, у мене є внук, є поле відповідальності. От. То це для них написано в основному. Тому що наші тверді українці, які вважають себе українцями, а насправді ними не є. Чому? Ну, вони навіть не знають, відкуди пішло слово «Україна». Ну, спитайте, що таке «Україна»? Я це знаю з дитинства, наприклад. От хто тут знає, от я вибачаюсь, що я так, може, не традиційно якось веду, я вже вибачаюсь. Хто знає, що таке слово «Україна»? Ну, звідки воно пішло? Україна. Окраїна. Окраїна це тільки в Росії. Всі слов'янські народи під країною знають не окраїну, а страну. Це тільки росіяни, то у них окраїна. На севері знаходяться. Їм хочеться в центр все время. Ми ж ближче до Середземного моря. Яка ж ми окраїна? Не окраїна, не ми. Тут навіть не в тому. Так слово України звідки? Пішло назва? Ні. Край – це земля. Край, у рідному краї. Отож. Версія там одна, ніяких так версій не існує. Версія є, я вам зараз розкажу, скажу, то так завжди й бував в науки. Чуть каже, ми це знали. Україна – це
землеробська цивілізація. Українці – це землеробська цивілізація. І коли у батька був наділ землі, він називався «Вкраїна». І коли дітям видавалися у спадок земля, він вважався вкраїнцем. Все остальне було голодьба, вони не були вкраїнцями. Князь, для того, щоб був князем, а не дітям княжого роду, повинен мати стіл в якомусь місці, десь, ну, владу. І має владу князь, нема влади. Не князь, а дитя княжого роду. Вкраїна – це те, що передавалося у спадок. І в землеробській цивілізації дуже важливо було мати свій шмат землі. Маєш шмат землі – значить ти вже не голодьба. Ти вже працюєш, здобув, це як спонукання до праці, для того, щоб щось було, маєтність і таке інше. І це було вкраїна, і передавалося старшому сину, дітям. Маєш вкраїну – вкраїнець. А Україна – це об'єднання цих всіх країн в одну землю. От і все. От у мене дід Терешко мав землю, віддав трьом своїм синам, розділив. По Вкраїні дав кожному, по Вкраїні. Вкраїна – це шмат. Ну, в Закарпатті по цю пору так кажуть. Вкраїна – це земля. Да. Ну, Вкраїна. Да. Получается, я не земледелец, меня нет этой краины, я ее не получала, я голодранец. Ви знаєте, хворе усвідомлення є схоже. Я говорю, як було раніше, я не кажу, що зараз. Я кажу, звідки з давніх давен пішла назва. І все. Як воно зараз, звісно, цей механізм не працює. Я просто говорю про походження терміну. І все. Я ніколи не можу сказати, що там хтось голодранець, не голодранець. Це справа кожного. Хто себе як вважає. Тепер так. Це у нього менталітет такий. Що таке Русь? Ну, Русич. Дуже багато тут Русич і там Рус. Рус – це веслом шведи гребли. І оце гребля веслом – це Рус. Відсюда все. Хто знає, звідки пішло назва Рус? На берегах Прибалтики колись були славянські поселення. Ви це знаєте. Половина Германії – це славянські землі колись були. І називалися вони Ругія. Ругія. І тоді, коли говорили, так говорили. Книга се, окуляри се, стіл се, черепок се додавали. Ну, тверде ять потім воно було в цьому написанні. Тверде ять оте. Це. А то був рух. І хто це такий? Каже, рух се. Це ругиня се. Потім глухе ге пропало, рус залишилося. Але це дуже давнє із тих поселень, які були на морі, на Прибалтиці, там. Звідти походження чого? Чим ми відрізняємося від всіх припущень? Ми можемо заглянути в історію і подивитися, як воно насправді було. Як вони балакали. Розумієте, ми навіть мову можна почути. На тонкому плані все збереглося. І ми туди заглянули нишком. Правда, потім втікли зразу туди. Чого? Того, що... Ну там якісь дива, ну воно таке дивовижне. Колись ми захотіли подивитися, була така битва, дуже давня битва при Курумшетті. Щось там таке щось було. Слони там, якесь воно диво зброю використовували. Всім вже цікаво, це ж половина чоловічого населення зброя. Чим? Давай глянемо. Ми взяли туди і полізли. Що воно таке? Ну, стародавній світ володів дивовижними способами війни і таке інше. У них були дзеркала відповідні. Ті дзеркала, вони був такий метал, як дзеркало вроді таке. І коли сонячне світло падало на це дзеркало, відкривалася астральна глибина, коридор відкривався.
І то, де промінь, то дзеркало падав на землю, все живо, астральне тіло загрібало туди. Тобто, ну, дуже багато гибло воїнів, просто провели по рядам цим дзеркалом, і астральне тіло забрали, і ну, фізичні тіла осталися лежати на полі боя. Ми таке побачили, да, таке було. Зброя Індри так звана, це не ядерні були які-то там. Там було крутіше. Ну, і одна ж із наших таких інтелігенцій, ну дуже захопливих, полізла до того дзеркала, щоб заглянути, що ж вона. І її тільки мазнуло тим сяйвом, яке з того дзеркала відходило, і паралізувало горло, ми потім її оттирали, що ми тільки не вели, поки одійшло горло. Параліз. Тобто воно, здається, було чорті й коли, а воно по цю пору працює. Це я для чого це розповідаю? Якщо хтось із вас з дуру туди, знайшовши шляхи туди, то треба вести себе так дуже обережно. Чому? Тому що ну, воно працює і по сьогодні, тільки воно там працює. А тут повинні бути якісь альтернативи інші чи щось таке інше. Що іще такого, що ви. Ну, людина може. Системні збої може зцілювати супраменталом, це раз. Людина може жити достатньо довго, і смерть, взагалі, не передбачена в людині. Людині, справжня людина, робить переходи. Ми перші всім посікалися, де ж вони діваються. У Трипілі були міста, 50 тисяч чоловік і більше, а кладовищ немає. Ну, якщо є там якісь захоронення поодинокі, а того немає. Ми туди заглянули. Вони уходили в гору. Ну, тобто, перехід передбачений самою конституцією людини. Але тільки не з зовнішнього плану. Може виходити на внутрішній план, і тільки тоді переходи там можливі стають. Просто перехід з однієї проекції в іншу. Нічого там такого складного немає. Це ж в рукописі Войнича написано. Ми спочатку не зрозуміли. Ну, Вікторія переклала, вона років 5. Перекладала, ну нарешті навчилась перекладати, тому що дуже старе письмо і дуже старий рівень мислення. Дуже старий рівень. Ми забули ж так мислити. Вони якось мислять задом наперед, як ото німці письмо пишуть, якось у них там задом наперед треба читати. То така логіка і тут була, щось отаке проглядували. А там написано, не до віку ви зажиєте. Поборе це горе, віра ваша голая ж. Ну, тобто, віра на внутрішньому плані. Воля на волі, а ви що ж? Тобто, спочатку перехід на волю туди, а потім там людина вже розбирається своїм життям і так інше. Чому я вам це все розповідаю? Ясно, понятно, що це далеке майбутнє. Але коли людина сьогодні знає, що вона в цьому світі не покинута на призволяще, раз, що знання і сила, і могуть людська знаходиться у кожному, це два. І що її можна розкрити, це три. Що є реінкарнаційні цикли, і ви можете заглянути в ті цикли, подивитися, ким ви були в предишніх життях. Ви можете це зробити. І цикли ці існували. Ви були в інших фізичних тілах, але те сумарне, що ви там здобули, воно зараз ваша психіка. Ваші настрої, ваше знання, внутрішнє знання, воно не зникло нікуди, воно накопичується в кожній людині. По тим циклам, да, ми заглядали в ті цикли, дивилися, ну це просто в курсі передбачено, тому що не познайомився людину з світом широким, ви її ніяк не витягнете із тої бочки, в якій вона знаходиться. Тепер підійшли до головного питання. Яке головне питання? Кажуть, що Ісус із Назарету, з Христа пішов друге життя і таке інше. Мені казали, ти ж цього тільки не кажи. Я кажу, ладно, не буду казати, скажу. Кривий Ріг, мій рідне місто, чого ж не сказати. Виявляється, що у цих паралельних просторах видне є оце тіло. У кожному фізичному тілу є декілька проекцій, які вами не задіяні ще. Людина таки помирає, те багатство не відкривши ніяким способом. Ми взяли і провірили, це було так чи не так. Виявляється, що у Інки, у Мачу-Пікчу, отам є головна таємниця. Якщо ви заглянете в те місто, там одні двері, такий кам'яний портал,
потім далі наступні двері. І потім маленькі дверця в кінці, але наглухо закриті. Потрійний портал. Ми взяли і на внутрішньому просторі можна по тим порталам пройтись. Пройшлися, нам роздивування було меж. Іскристий світ горнього світу відкривається там за третіми дверима, це щось неймовірне. На що воно схоже? Воно схоже, якщо ви от із якого-то чулана, де ви довго знаходились, відкрили двері, вас випустили на волю. Перший удар світла, волі і широти приголомшили, якщо з печери вийшло тільки. Це як про Європу написав отець наш. Каже, ми побілили свої хати, коли ще не вийшли з печер. Так воно і є. От. І оте нове тіло, яке людина там отримує, наше фізичне тіло, воно дуже швидко перелаштовується. Особливо, коли міняються проекції світу, воно не є. От там, як же так, матеріальний світ, матеріальний кістяк, і ви теж так думаєте, як це може зробити? Виявляється, що коли міняється часово-просторовий розмір, людське тіло робиться як дим. І воно дуже швидко перелаштовується. Тоді ми пішли дивитися, що ж таке мистецтво про камені. Мистецтво про камені – це мистецтво вічної молодості всіх магів світу. Всі маги світу надзвичайно молодо виглядять. Як вони в чортовій матері це ділають? Ну цікаво, як? Ні, ну... Тобто, молодість, визрівання людини, потім старіння, і все це повинно бути якось закономірно, ми до цього звикли. Насправді це діло не так. Це вади нашого зовнішнього світосприйняття. Мистецтво про камінь говорить про те, що людина на протязі свого життя може декілька разів відновлювати своє фізичне втілення. Більше того, вони навіть зарезервовані. Але людина, коли живе, вона мимо цього проходить. Вона цього не помічає. Змієте? Ну як сліпий, хоче води напитись. Очі зав'язані, він мимо того, або глухий, що дзюрчання не почув. Він 10 разів пройде мимо істочника, пішов, зупинись. Бачення треба включати. Коли включено бачення, половина клопоту нашого життєвого зникає. Але появляється інший клопіт. Який? Ви стаєте відповідальними за світ в тому числі. Там не можна кидати папірець, мусорити, що хочеш робити і таке інше. Там закони достатньо жорсткі з цього. Та ви навіть і не подумаєте цього робити, тому що там все причинно пов'язано. Все причинно пов'язано. Але, звісно, людина там володіє силою. Ото, що називається сила, да. У характерності було таке, скільки ж просторів може людина в фізичному тілі бути. Стільки просторів, щоб не пошкодити фізичне тіло, стільки просторів може бути переходи. Між якими просторами. Нам і сказали, ви загляніть у очі Єті. Ну, в Бігфуту. Тобто сніговій людині. Ми взяли і заглянули туди. А там 5 просторів стоїть. Переходить. 5. Ота обезьяна, вона ходить 5 просторами. Хоч він то зника, то появляється і таке інше. Є таке в нього, так. Да. Але що він зупинився на такому стані розвитку, яке, я думаю, що це якась, як ото на дереві є, коли садівник обрізає дерево і пусть почку береже, каже, як це засохне, ця почка відкриється і піде нове дерево. Як почка якась, знаєте, яка колись може, я це не розумію, ну, хтось. Відкрилося настільки широке поле, що все дослідити майже неможливо. Настільки багато всього. І тому, ну, яка б одна людина не була така підготовлена чи інша. Тепер з приводу виховання. Часто задають питання, як ви дійшли до такого життя. Справа в тому, що інколи народжуються діти, які талановиті в чомусь, правда ж? Так от, всі ви, хто тут сидите, ви діти, які забули за свій талант. Навчання людини йде на внутрішньому плані, ви про нього просто забули. Колись якісь були сни чудернацькі, якісь польоти наяву, які-то хождіння куди-то, десь щось там з вами відбувалося.
Тобто людина виховується не тільки на зовнішньому плані, а й на внутрішньому плані. І в кожному людини є свій учитель. Розумієте? Він є. Просто зовнішня орієнтація блокує цей канал. Ви його не слухаєте, ви чините по своєму усмотренню, по своєму, так сказати, повіленню. А насправді там треба було б послухати. Так от, є діти, які не забули того. Я пам'ятаю ті яскраві снобачення, коли і водили, і показували, і муштрували, і такі іспити утворювали, що не приведе. От спочатку це було велике здивування, якісь як живі снобачення, в яких тебе невідомо яким образом навчають. Ну, взяли дитину і кинули з небоскребу, воно летить як жабеня туди донизу. Щоб не впасти, нужно змістити картину світу. Змістив, все, ти йдеш по горам, по тропінці, все, ніколи падіння не передбачається. Ну, як у Карлоса Кастанеда, якщо ви читали. А таке там є. Ну, там багато всього було. І я думаю, що такі тренування проходить кожна особистість, яка тут приходить. Просто так виходить, що заклопотаність зовнішнім, та й виховання не було рядом діда якогось чи баби, яка б це показала або розказала. Самі казки, які вам розказували в дитинстві, це останнє, що я, так сказати, ну, перейдемо до ваших запитань, я тут буду говорити до утра, може там настільки багато всього, до рано. Міфи. Ну, казка лож, давній намек, добре молодцям урок, знаєте це. Але там іще більше є в казки. Виявляється, що казка і міф сам по собі предназначені для того, ну він народився з давніх переказів. Але коли переказували, одновременно і вводили в стан відповідний. А коли почали писати буквами, то зник сам автор, який переводив, перекладав, заводив людину в той стан. То почали писати казочки. В казки діють фантастичні герої, фантастичним образом діють. Для дитини це зняття тиску зовнішнього. Коли вона входить в образ героя, та все, що хочеш, і змія там, і в нори, і булава, і все, що угодно, і могуть така несказанна. Дитину звільняли від тиску зовнішнього, і вона, мимоволі, переходила на внутрішній план. А коли переходила на внутрішній план, там було одне диво. Яке? Кожна казка закінчувалася одним при собі. Піди туди, не знаю куди. Зроби те, не знамо що. Чого? Тому що коли ви переходили на внутрішній план, стрибок поширення усвідомлення, і ви починали знати це. Те, що не було невідомо назовні. А всередині там було знову міф, от до цієї грані довів людину, повинен відключатись, він ніякої ролі не грає. Оті веди записані, Махабхаратха, Махабхаратха і все остальне публіка, вони записані для того, щоб перевести людину в відповідний стан світу, щоб вона перейшла туди. А там зовсім інші закони, все по-іншому. Ми привикли, ми живемо в трьох вимірах, виявляється. Інтенсивному світі, екстенсивному світі і в нульовому базі, де життя саме по собі і є.